Ну що ж, наплічник на своєму місці, хороший настрій присутній і погода нарешті вже тепла і весняна. А це означає, що час податися у мандри. І сьогодні ми поїхали в особливу місцину, а все того, що вона славиться, по-перше, залізничними віадуками, по-друге, найбільшою концентрацією пам'яток архітектури саме 17 століття, по-третє, тут народився відомий шикидим нашої країни – це Віктор Павлік. Ну і по-четверте, ми ж на Тернопільщині, правда ж, того ж без замків не обійшлося. Якщо ви досі не здогадалися, що це за містечко, то не буду вас мучити різноманітними загадками. Ми сьогодні у Теребовлі. Проїхавши 33 кілометри асфальтівкою на південь від Тернополя, ви потрапляєте у колишню столицю Теребовлянського князівства – Теребовлю. Якщо ви чуєте слово «Теребовля» і перше, що вам приходить на думку – це ось цей замок, то скажу вам, що не замком єдиним багате це місто. Сьогодні я вам розкажу і покажу 4 локації, які обов'язково потрібно відвідати в Теребовлі. Ну що, погнали? Назва «Теребовля», можливо, походить від старослов'янського слова «теребити», що означає «корчувати, вирубувати ліс». В українській мові подекуди ще збереглося слово «теребівля», яким називають очищені від заростей місця. Адже у давньоруські часи саме ця місцевість, де зараз знаходиться Теребовля, була покрита віковічними дрімучими лісами. А зараз ми знаходимося біля храму Святого Миколая. Це один із найстаріших храмів міста Теребовлі. Лишень уявіть собі, цьому храму понад 400 років. Ну і, звичайно, за цю величезну історію його багато разів намагалися знищити. Одного разу турки додумалися до такого не нового прийому під назвою «Троянський кінь». І в знак подяки цьому храму передали свічку у вигляді бочки, в яку заклали вибухівку. Звичайно, кожне містечко має свої легенди. Також існує легенда про те, що нібито на горі Покрівка колись стояло 3 хрести. Під ними були могили теребовлянського князя і його 2 синів, котрі загинули під час навали монголів. Ці 3 хрести означали 3 болі. Від цього, можливо, пішла назва Теребовля. А це монастир кармелітів, зовні невеличка фортеця, стіни якої сягають до 3 метрів товщини. Сьогодні це одне з найпопулярніших місць для туристів. У 1617 році староста міста Теребовлі Петро Ожга запрошує до міста ченців ордену кармелітів. У 1620 році він дарує ченцям землю для будівництва костелу. А вже у 1624 році кармеліти побудували тимчасовий дерев'яний костел і такий же монастир. Лише у 1635 році розпочалося будівництво мурованого костелу і монастиря. А зараз таємна інформація. Старожили міста Теребовлі кажуть, що саме з подвір'я цього храму ведуть підземні ходи ось до цього замку. Теребовлі потрібно спацерувати повільно. Тут немає присутньої у великих містах шаленої метушні. Тут насправді кожен будинок вам може розказати якусь історію. А все того, що це одне з найстарших міст України і таке найдавніше місто Поділля. Справжньою родзинкою і архітектурним дивом міста теребовлянці вважають віадук. Так називають цей арковий залізничний міст. В Україні таких збереглося лише 5, і 2 із них саме неподалік Теребовлі.
А допоки ми шпацеруємо Теребовлею, розкажу вам про те, що майже невідомими містечками країни у 2017 році проходив фінал акції «Сім чудес України». І серед більше ніж 100 претендентів відібрано 21 місто-фіналіст. Теребовля, що на Тернопільщині, одне із них. Друзі, а зараз будемо підніматися на найвищу точку міста Теребовлі, на Замкову гору. Тут, до речі, на місці можна купити сувеніри і можна також оплатити ваш квиточок. Квиточок буде коштувати 20 гривень для дорослого. Ну і на місці знаходиться екскурсовод, який може детальніше розказати про історію створення і Теребовлі, і зрештою самого замку. Пам'ятаємо про той момент, що всі кошти, виручені за купівлю квиточків, йдуть на облагородження цієї території і на реставрацію замку. Ну що ж, пішли. Він нависає над містом з високої гори, там, де в прадавні часи знаходилося древньоруське городище. Теребовлянський замок – один з найстаріших в Україні, веде свою історію ще з 9 століття. Перший замок був споруджений князем Васильком Ростиславовичем у 11 столітті. В'їзд до замку був з півночі, ворота охороняла дерев'яна оборонна вежа. Перед вежею був глибокий рів, через який перекинутий підйомний міст. Останок, лайфхак особисто від мене. Перед тим, як здійматися на Замкову гору у Теребовлі, обов'язково візьміть з собою капюшон або ж шапку, того, що тут дуже вітряно. А це була рубрика «Мандри». Ми з вами зустрінемося у наступних випусках, адже ми вже не стримуємося ні на хвилинку. Подорожуємо Тернопільщиною і наступні локації, які ми відвідаємо, це Чортків та Бучач. Дочекайтеся, па-па!